Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Штраф у 42,5 тисячі гривень за неподання декларації призначив колишньому посадовцю ХС Нетішинський міський суд. Крім того, чоловік не матиме права впродовж року працювати в органах місцевого самоврядування. Про це повідомили у прес-службі Хмельницького апеляційного суду. Колишній начальник одного із відділів навчально-тренувального центру ХС мав би задекларувати свої статки за 2016 рік. У суді обвинувачений пояснив, що його посади не було у переліку посадовців Хмельницької атомної, затвердженому генеральним директором для е-декларування. А в 2016-му він звільнився. Вирок наразі може бути оскаржений в апеляційній інстанції. Через фінансові труднощі намагався вкоротити собі віку 39-річний чоловік. Він погрожував скочити з мосту на вулиці Степана Бандери у Хмельницькому. Здійснити задумане йому завадили поліцейські. У патрульній поліції області повідомили, що чоловік був на підпитку. Близько 15-20 хвилин намагався якось повпливати, спілкувався. Тобто з розмови в чоловіка певні фінансові труднощі. Він при цьому перебував за знаками алкогольного сп'яніння. Намагався вже стрибнути з даного моста, тобі Дія обхватив його, вже тримаючись там за трубу однією рукою, обхватив ногами, тобто зафіксував його таким чином. І вже тоді цивільні люди і також працівники поліції, поліції охорони, і нас вже двох витягнули за огорожу. Рибалку, який провалився під кригу, врятували у Хмельницькому. Про це повідомили в прес-службі обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Чоловік рибалив на Дубівському ставку за 30 метрів від берега. Про те, що він провалився під лід, рятувальників повідомили перехожі. За допомогою човна рибалку витягли з води і передали медикам швидкої, які доправили чоловіка до Хмельницької міської лікарні. Після надання допомоги йому дозволили залишити медзаклад. З 1 квітня на Хмельниччині розпочинається весняний призов. На строкову службу до лав Збройних сил та інших військових формувань відправлять 705 юнаків краю. Цієї весни вперше покличуть і у прикордонні війська. Про це повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. Вік призовників від 20 до 27 років. Якщо ж новобранець проігнорує повістку у військкомат, йому загрожує штраф до 119 гривень. За повторне правопорушення доведеться сплатити до 255 гривень. Окрім адміністративної відповідальності, ухилянти може загрожувати і кримінальна. За ухилення від призову на строкову службу передбачено відповідальність у вигляді обмеження волі до 3 років. Кримінальна відповідальність настає тоді, коли вже є явні ознаки того, що особа не прибула в військовий комісаріат на виклик. Працівники Кам'янець-Подільського державного музею-заповідника взяли участь у міжнародному танцювальному батлі. Він став репетицією перед конкурсом, що стартує 16 квітня. Це будуть 5-ті світові змагання за звання найкращих танцюристів поміж музейників. В минулому році на конкурсі було представлено 41 музей з 10 країн. Організовують змагання музейники зі Сполучених Штатів Америки. Вони вважають подібні заходи частина тімбілдингу, яка згуртовує колектив. Частину згорілого Проскурова початку 19 століття можуть знайти на місці будівництва нового торговельного комплексу. Підготовчі роботи для його зведення розпочалися на перехресті вулиць Соборної та Староміської. Під час розчистки території і виявили горілий культурний шар, розповідає завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури в області Сергій Шпаковський. Про які ще можливі знахідки говорять археологи та пам'яткоохоронці, дізнавалася Надія Драганчук. Частину згорілого Проскурова 19 століття можуть знайти на розі вулиць Соборної та Староміської. Про це повідомив археолог Сергій Демитко. Нагадаю, на ділянці, яка знаходиться в історичній частині міста Проскурова, почалося будівництво 5-поверхового торговельного центру. Під час підготовчих робіт археологи та пам'яткоохоронці побачили горілий культурний шар. Можливо, ми сліди від тих будівель можемо знайти під підвалинами вже будинку 19 століття. Є така надія. Можливо, потрапимо просто на вулицю, проїжджу частину, тобто там нічого не буде, хіба що випадкові знаки.
Ще одне припущення щодо знахідок на цій території озвучив завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури в області Сергій Шпаковський. На думку спеціалістів киян, які розробляли історико-архітектурний опорний план, можливо, там знаходилися якісь укріплення пізньосередньовічні. В тому числі, можливо, це було замчисько, а можливо, якісь міські укріплення міста. Але це треба досліджувати. За словами Сергія Шпаковського, ділянка на Соборній 12, згідно з проектом історико-архітектурного опорного плану, входить до історичної частини міста Проскурова. Тож усі будівельні роботи тут будуть проводитися під наглядом археолога. Наразі будівельники розчищають територію та знімають верхній шар ґрунту. Після чого ділянку проскануть георадаром. Надія Драганчук, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. І до новин спорту. Другий матч однієї четвертої фіналу чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги хмельницький «Новатор» зіграє 28 березня. Його суперником у домашньому матчі стане Харківська юридична академія. Виїзний матч з харківським клубом для хмельничан закінчився перемогою. Минулої суботи команди зіграли з рахунком 3-0. Якщо в другому матчі однієї четвертої фіналу новаторці виграють, то перейдуть до півфіналу. Волочиський агробізнес повернувся з тренувальних зборів із Туреччини, повідомляє тренер футбольного клубу Андрій Донець. Під час підготовки до чемпіонату другої ліги гравці агробізнеса мали товариську зустріч із харківським «Металістом» клубом другої ліги групи «Б». Матч закінчився перемогою агробізнеса 1-0. Гол забив Віталій Грушин. Окрім цього спарингу, волочисті зустрічалися ще з кількома командами. Зокрема, з «Арсеналом Київ» зустріч закінчилася нічиєю з рахунком 0-0. Білоруським футбольним клубом «Смолевичі» матч також завершився рівним рахунком 1-1. Із нагородами повернулися з четвертого міжнародного турніру з художньої гімнастики хмельничанки Валерія Колесникова, Анастасія Будяй та Діана Віденко. Про це повідомила їхній тренер Олена Рп'єва. Змагання під назвою «Кришталеві булави» відбувалися у Львові. Хмельничани здобули бронзові нагороди, змагаючись із 350 суперницями з України, Польщі та Молдови. Валерія Колесникова стала бронзовою призеркою в загальному заліку. Діана Діденка у вправах зі скакалкою, Анастасія Будяй у вправах з обручем. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 19:00. Побачимось!